Черговий провал утворюється в центрі Дніпра, прямо посеред проїжджої частини на вулиці Старокозацькій. Як на це реагують автомобілісти і чи є якась реакція з боку міської влади – у наступному сюжеті. В центрі Дніпра на вулиці Старокозацькій продовжує просідати асфальт. Зараз новий провал утворюється напроти будинку номер 29. Нові ями та провали на Старокозацькій з'являються майже щотижня. Поблизу нового – багато латок. Комунальники регулярно засипають асфальтом аварійні ділянки. Але схоже, що їм набридло постійно боротися з просіданням асфальту. І новий провал навіть не огородили. Водії обурені станом дороги. Як йому оцінити дорогу, якщо, як ви бачите самі, і бачать водителя міста Дніпро, що, к сожалению, у нас ями на дорогах, вибоїни. Центр города, но одни ямы. Нужно что-то делать. У меня автомобиль низкий, и малейший чирк, и походовки, и бампер. Ну все ж подлетает, извините меня. А потом вызывать полицию, составлять акт. Втім, керманичі Дніпра не вважають, що проблема з провалами в місті кричуща. Кажуть, що в Дніпрі не гірше, ніж в Лісабоні. После того, как у нас было и визуальное, и инструментальное обследование всех существующих провалов, то есть говорить о какой-то большой критичности на сегодняшний день пока не приходится. Мы должны все прекрасно понимать, что мы живем в городе на холме, у нас город находится на холмах. У нас точно такая же проблема, кстати, как и в городе Лиссабон. У них точно такие же проблемы, как у нас. Они работают с таким же направлением, они работают в таком же ключе, как работаем мы. Сегодня говорить о какой-то серьезной опасности пока я не вижу. До речі, на Старокозацькій нові ями з'явилися не лише на проїжджій частині, а й на милої серцю керманичів міста платної парковці. Останні, можна не сумніватися, засиплять дуже і дуже оперативно. Михайло Назаров, Євген Коденцов, новини Д1.